менше 35 людей поранено, з них двоє дітей. Як виглядають диверсійні групи озброєні в цивільній формі, говорять російською. Тому, якщо бачите водозвідки людей, повідомляйте про охоронців. Також будьте пильними, знищуйте мітки, які ворог розставив в столиці для наведення вогню. Тиша над Києвом настала вранці, та тривала вона зовсім недовго. Отже, після важкої ночі Росія знову вдалася до артилерійських атак. Буквально о 8-й ранку вони вдарили по житлових кварталах. Як ми бачимо, буквально кілька поверхів зруйновано. Зруйновано кілька квартир. Ось сам момент потрапляння ракети. У 24-поверховий будинок вона влучає у квартиру на 19-му поверху. Знищує одразу 3 поверхи. Хоча поряд тут жодного стратегічного об'єкту немає. Хіба що за кілька десятків метрів пологовий будинок. Отже, зараз рятувальники намагаються протягнути шланги, аби загасити пожежу. Рятувальна операція розгортається за лічені хвилини. Периметр одразу перекривають силовики з будинку, евакуюють 80 людей. За попередніми даними, постраждало щонайменше 6 мешканців. В залі нам удалось спастись. Ми були на кухні, повезло. Пряме попадання в квартиру, в зал. У жени зі старшим сломані ноги, відкриті переломи. Младшого увели спасателі куди-то. Я його зараз розв'язую. Нині будівля у аварійному стані. Конструкції будь-якої миті можуть впасти. Також Росія вдарила по приватному сектору Києва. Ракета впала на гаражі, загинуло 2 людини. Олег Корнієнко, Факти, ICTV. Метро Києві зупинили.